Жінок запрошують до школи пілотування. У Черкасах курс керування дронами вже проходять перші студентки. Спочатку теорія, далі робота на симуляторах і, зрештою, практика на справжніх дронах. Найкращі учасниці за бажанням зможуть стати інструкторками. На заняттях побувала і наша знімальна група. Я намагаюся пройти коло на швидкість. Це початок заняття у школі пілотування. Керувати безпілотниками учениця спершу пробує на симуляторах, а вже потім намагається приручити міні-версію реального дрона. Зловила, полетіла, розвернулась і газу просіла. Лідія навчається вже місяць. Заняття відвідує по кілька разів на тиждень. Ну, я сама визначаю, скільки часу я на це витрачаю. Мабуть, залежить те, наскільки швидко потрібно просто навчитися, наскільки є бажання цьому вчитися. І, власне, в мене є бажання не тільки навчитися пілотувати, а потім якось їх збирати. Про набір до школи пілотування Лідія дізналась із соцмереж. Організатори вирішили створити жіночу групу, бо помітили, що звичайний курс відвідує мало жінок. Навчитися може кожен і боятися абсолютно нема чого. Гендеру цьому я теж ніякого не бачу, тим більше, що останнім часом також дівчата більше знищують чоловіків в плані технічних пілотувань і навичок. Після польотів на маленьких дронах дівчата тренуються на бойових пташках у великих приміщеннях та на відкритому просторі. Дрони у нас тренувальні, ось п'ятидюймові маленькі такі, як тільки що літали, і ось є семидюймовий дрон, це, скажімо так, уже бойовий дрон, це повнорозмірний, до якого приєднується бойовий запас. Ольга навчається вже 2 місяці. Дрон під її керуванням робить віртуозні піруети. У мене спочатку взагалі, та ні, я не зможу, ну все, я навіть на симуляторі не можу ним там піднятися, нормально, щоб тримати висоту, ну все. Ну просто, я, напевно, не для цього, це не, взагалі не, ну, не туди. Це набагато складніше, ніж, наприклад, на авто. Так, тому що на авто ти тільки в одній площині, а тут ще він так нахиляється в різні сторони і досить тяжко ним контролювати саме FPV-дрони. У школі пілотування готують новий кадровий резерв цивільних та військових пілотів. Навчання відкриває декілька шляхів в розвитку. Можна ставати бойовим пілотом, можна розвиватися в цьому як в хобі, як в спорті для цивільних своїх просто задоволення потреб і інтересів. Можна рухатися в бік інструкторства, можна рухатися в бік інженерії, ми даємо цей шлях також. Долучитися до навчання може кожен охочий. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.